Довідомо пасажирів. На один квиток пасажир має право провозити з собою безкоштовно 36 кг ручної поклажі. За вагу, яка перевищує дану норму, ви повинні оплатити по тарифу в касі вокзалів або в багажній касі. Згідно вказівки «Укрзалізниці», оформлення багажу на руках більше 36 кг за окрему плату можливе тільки по